Переселенці Бережан створили громадську організацію «Креативний хаб Бережан». Вона об'єднує людей, які реалізовують проєкти з поліпшення благоустрою міста. Зараз облаштовують дитячий майданчик, розповідає співзасновник організації Олександр Пунтус. Чоловік разом з вагітною дружиною у березні переїхав з Харкова. Каже, не знайшов у Бережанах належного місця для відпочинку батьків разом з маленькими дітьми. Саме тому вирішили облаштувати дитячий майданчик і так подякувати бережанцям за гостинність. Треба щось розвивати і, незважаючи на те, куди ми будемо повертатися, ну, думаю, що ми повернемося там у Харків, але треба, скажімо так, щось залишити добре після себе для бережан, які теж з розумінням відносяться до переселенців. За 2 місяці роботи тут уже прибрали сміття та проклали доріжки. Далі працюватимуть над встановленням лавок та смітників, каже керівник організації Віктор Грубяк. Лавочки тут планируються 4 штуки, між ними клумби. З другої сторони ми хочемо закрити штучне покриття і зробити маленькі качелі дитячі, щоб батьки, сидячи на лавочці, могли наглядати за дітьми. Цю площадку, якщо в нас все вийде, ми б її демонтували. Тут колись був, ще в моєму дитинстві, був фонтан. Невеличкий, дуже красивий фонтан. Якби ми його реконструювали і зробили цю площадку з 3 досить великих клумб, які будуть весь час цвісти. Усі рослини мають бути безпечними для дітей, тобто без колючок та не містити отруйних речовин. З озелененням безкоштовно допомагає місцевий агротехнічний інститут. Уже висадили на майданчику 70 туй, розповідає викладач Юрій Гринюк. Основою проекту є оця буде створена зелена стіна з туї західної, колоноподібної, яка за нашою задумкою в перспективі зімкнеться і повністю відгородить ділянку, де будуть бавитися діти і відпочивати від шумної цієї центральної вулиці. З розсадника інституту ще передадуть гібіскус, який також вирощують самостійно. Це гібіскус сирійський, який цвіте досить довго, десь на протязі приблизно 2 місяців, але він цвіте за рахунок того, що одна квітка відмирає, друга цвіте, одна відмирає, цвітає. Таке враження, що вони цвітуть довго, а то трошки не так. І цвіте, ми маємо їх 3 кольорів. Маємо рожевий, фіолетовий і білий. Креативний хаб також планує відкрити школу-ательє. Там зможуть навчатися переселенці та місцеві жителі. Це зроблять на базі Бережанського агротехнічного інституту. Поки що тут проводять курси шиття. Їх організувала переселенка з Миколаєва Алла Петровська. Раніше жінка професійно не займалася швейною справою. Це було її хобі. У нас навчаються 12 слухачів, які вивчають моделювання та проєктування одягу. Це майбутні швачки, які можуть працювати на будь-якому швейному виробництві. Є і теоретична частина, є і практична. І практичною далі буде більше. У нас є обладнання і буде багато практики. На цих курсах навчають шити спальні системи для військових. Перші вироби відправили на фронт. Тепер чекають відгуків від воїнів, розповідає майстриня виробничого навчання Галина Начипур. Система включає в себе 4 спальних мішки, де перший є водонепроникними, другий є зимовий, літній, третій і четвертий є мішок комфорт, який виконується з тканини, що на постільну білизну. У громадській організації «Креативний хаб Бережан» працює 7 людей. Активісти допомагають переселенцям з пошуком житла та роботи, надають юридичні послуги та консультують підприємців. За словами Віктора Груб'яка, у бережанській громаді проживає близько 3 тисяч переселенців. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.